Творимо з позитивом і жидачів FM. У цій креативній рубриці ми продовжуємо радійні зустрічі з цікавими і творчими людьми. Сьогодні у нас в гостях уже знаний нашим слухачам співак, продюсер, засновник творчого об'єднання «Наш світ», яке гуртує творчих людей з вадами зору, Тарас Мільчаковський. Ми розмовляємо про нову музику Тараса і його однодумців, про нові проєкти і плани на найближчий час. Доброго дня, Тарасе, рада вас бачити в нашій студії. Дай Боже здоров'я всім місцевим слухачам, всім слухачам радіо «Жидачів FM». Знаємо, що у вас вже є нові напрацювання від того часу, як ви були востаннє в нашій студії. Прошу зупинитися на ваших нових надбаннях творчих. Попри карантин, ми, власне кажучи, творимо. Ми намагаємося творити і радувати своїх шанувальників, своїх друзів, всіх, хто любить українську музику, хто любить українську пісню і творчість з новими піснями. Зокрема, ми записали, власне, мою авторську пісню, яку я написав для своєї учасниці Катя Українка, вона, до речі, з Одеси. Пісня називається «Я весна». Це якраз весняна пісня. Зараз, до речі, піст вже скоро закінчиться. І, дай Бог, у травні у нас будуть періоди весіль, класних гулянок, і ця пісня якраз зайде 100%, як я кажу, навіть на весільні святкування. Тому що вона така танцювальна, в стилі народному, українська пісня, але на мої слова і музику. Аранжування зробив наш незмінний аранжувальник Володимир Фендер на своїй студії у Львові. Ну і, власне кажучи, кліп вже, до речі, відзняли на цю пісню. Він є в Ютубі, в Фейсбуці. Був презентований також на телебаченні, на телеканалі Галичина в Івано-Франківську і на нашому місцевому телеканалі Стрийському. Тому, власне кажучи, хотів би, щоб, якщо з вашого дозволу, цю пісню ми запрезентували в «Жидачеві». Дуже радо ми презентуємо її нашим слухачам. В ефірі «Жидачів FM» пісня «Я весна» Каті Українки. «Жидачів FM» продовжує розмову із Тарасом Мільчаковським, композитором, продюсером, засновником творчого об'єднання «Наш світ». Повертаємося далі до ваших нових надбань. Ну, дивіться, в мене
ну, як хіт за хітом, як то кажуть. Ну, можливо, це я так перебільшую, але пісні виходять, і от пісня, яку я ще хочу запрезентувати, це пісня «Квітка Лілія», яку я написав для нашої подруги, учасниці, для того, щоб вона ще більше писала, для того, щоб вона ще більше надихалася творчістю для нашої Лілі Кравченко, «Квітка Лілія». Також ця пісня може бути присвячена взагалі всім таким дівчатам, які носять ім'я Лілія, тому що це ім'я таке загадкове, мені здається. І «Квітка Лілія» – це уособлення творчої натури, такої загадковості в жінці, в дівчині. От. І я хотів, власне кажучи, щоб ця пісня, власне кажучи, була така, знаєте, ну, можливо, як би то сказати, просто з такою розділу, щоб кожна жінка, яка має ім'я Лілія, просто могла подумати і профантазувати про себе. В ефірі «Квітка Лілія» на Жидачі FM. Ефірі «Жидачі ФМ» рубрика «Творимо з позитивом», її гість Тарас Мільчаковський, музикант, продюсер, виконавець власних пісень. Знаю, що ви займаєтеся не лише пісенною творчістю, не лише музикою, є у вас інші творчі проекти. Я прошу зупинитися тепер більше на них.
Ну, дивіться, хочу розказати про проєкт, власне кажучи, який мене в нього включили. Я дуже дякую нашим друзям. Це громадська організація «Рівні можливості для всіх». Роман Савка, який видали мотиваційну фотокнигу «Я і світ». Це 30-35 успішних людей з інвалідністю з Львівської області. В тому числі там і я є, і моя дружина. Значить, ідея цієї книги – показати людей з інвалідністю, з іншого боку, з боку, що таких людей не треба взагалі жаліти, їх треба розуміти і їх треба підтримувати. Це книжка про людей, які мотивують навіть зрячих людей. Тобто це люди справи, люди дії. Там є і поети, і виконавці, і люди, які творять з бісеру, і масажисти, і спортсмени. Тобто люди, які попри свої такі вади, можна сказати, або обмеження зору, вони не втрачають віру в себе раз, і не втрачають віру в свої можливості, а творять і працюють для того, щоб показати, що ми є, ми не то, що існуємо, ми живемо, і живемо повноцінно і наповну. Насправді, в вашій роботі позаздрить будь-хто, тому що повноцінна праця, відповідно, повноцінна віддача. Знову ж таки, вертаємося до теми пісенної творчості. Знаємо, що ваш творчий колектив «Наш світ» проводить фестивалі. Чи будуть цього року, чи це таки карантин дає певні обмеження? Дивіться, фестиваль, звичайно, ми хочемо провести, але я хочу, щоб зупинитися на одному моменті, що вже недалеко буде травень, слава Богу, і в нас в Хусті є наша прекрасна поетеса, ще одна неймовірної душі дівчина, це Люба Сливка. Вона видала фантастичну збірку, першу, називається «Серцем відчуває». Якраз 15 травня у Хусті буде великий фестиваль її поезії, якраз на її день народження. Якщо на Закарпатті все буде добре по карантину, а ми надіємося, що все буде добре, то ми обов'язково це все проведемо і до неї завітаємо. Плюс фестиваль «Наш світ кличе», який вже в четверте буде проходити у Моршині. І я думаю, що в нас буде в Моршині відпочиваючи. Люди будуть їздити на наш прекрасний курорт, пити нашу прекрасну водичку, оздоровлюватися і підтримувати своє здоров'ячко. Власне, і наприкінці червня, на початку липня, як ми завжди його проводимо, ми його, сподіваюся, проведемо. Ми його минулого року перенесли на серпень місяць, ну того року ми будемо старатися провести в рамках ТЕК завжди на початку липня, в самий пік сезону, для того, щоб показати якомога більше відпочиваючим, адже Моршин відвідують люди з усієї України і за кордону. Сподіваюся, цього року буде більше людей. І ми обов'язково покажемо нашу творчість в нашому амфітеатрі, на вулиці, на відкритій площадці. Сподіваюся, що все вдасться так, як ви собі плануєте. Та думаємо, так. Сподіваємося, так. Ваші плани ще крім того на майбутнє? Можливо, є якісь нові пісні, які б ви хотіли записати? Ми творимо. Ми зараз я зробив, власне кажучи, ремікс клубний. Зараз так ми йдемо в ногу з часом, щоб заохотити більшу аудиторію, молоді. Ну, я сам, в принципі, не старий, мені 36 років, але мається на увазі молоді, там, людей по 18-20 років, щоб, які зараз слухають там клубні мікси всякі. Ми записали з одним аранжувальником ще одним такий клубний мікс на мою пісню «Вже не разом». Вона вийде в травні. Плюс ми будемо відзнімати кліп на пісню «Квітка Лілія». І пісня «Місто» – це буде презентація пісню про українські міста. Це все буде на травень-червень. Я бажаю, нехай всі плани збуваються. Дякую вам за запрошення. Приїжджайте в Моршин. Дякую. І все буде добре. Гостем рубрики «Творимо з позитивом» і «Жидачів FM» був Тарас Мільчаковський. Співак, композитор, продюсер, засновник творчого об'єднання «Наш світ». З гостем розмовляла головний редактор «Жидачів FM» Ірина Берник. Будьте з нами на одній хвилі позитиву «Жидачів FM» 99.9. Почуємось!